У кожної дівчинки рано чи пізно настає момент, коли хочеться забути про навчання і побайдикувати, поспівати, а ще краще – потанцювати. Мене звуть Даринка Семів, і сьогодні я вам розповім про танець усіх кокеток світу – ча-ча-ча. Ходімо зі мною! Ча-ча-ча – це дивовижний виразний танок, у якому головна роль відведена саме дівчині. До неї прикута вся увага. На неї дивляться сотні очей, бо вона справжня кокетка. Танець входить в програму латиноамериканських танців та є дуже популярним, а його історія тягнеться понад 65 років. Цікаво, що походження танцю і його назва чомусь дуже суперечливе. Основною версією ча-ча-ча родом з Куби. Кажуть, що відомим цей танок став завдяки композитору Енріке Хорину, який написав музику до ча-ча-ча. Денсони – це та сама мелодія, яка має схожий ритм з румбою і мамбою. Перша композиція для ча-ча-ча мала назву «Ла Енганадора». Для виконання цього танцю потрібна невелика площа, аби був мінімальний доступ до залу. По суті, танцюристи рухаються на одному місці, але через те, що вони танцюють на носочках, видовище стає легким та повітряним. Легкість та безтурботність – це саме ті емоції, які несе у собі кожна жінка. Грайливість, кокетливість та невимушеність – основні вимоги до атмосфери ча-ча-ча. В цьому танці багато западу. Він трошки схожий на румбу, але якщо румбі партнер показує свою симпатію до закоханих, то в ча-ча-ча дівчина демонструє свою гнучкість та елегантність, кокетує і жартує. До середини 50-х років ча-ча-ча був настільки популярним танцем, що навіть затьмарив мамбо. А от популярність йому приніс англійський викладач бальних танців П'єр Лавель. Коли чоловік побачив цей танок на Кубі, то захопився його гострим ритмом і вирішив викладати ча-ча-ча в Англії. Відтоді танець полюбив весь світ. Ви, мабуть, задумались, чому така назва? Виявляється, це звук кроків танцюриста і ритм тої самої мелодії чачі. Маракаси – такі музичні інструменти, поєднані з рухом ніг і видають той самий звук ча-ча-ча. Від того і назва. Сьогодні ча-ча-ча – безперечно візитна картка латиноамериканської програми, бальних танців і світової культури загалом. Кажуть, що ча-ча-ча відрізняється від румби і мамби своїм ритмом. А що це таке, ми зараз дізнаємось професійного танцюриста Любомира. Які критерії оцінювання танцю ча-ча-ча? В конкурсній програмі танців він виконується першим. Найбільшу увагу при оцінюванні суддями танцюристів спортивного бального танцю ча-ча-ча приділяються ногам, особливо її чіткості. Як виконуються кроки для ча-ча-ча і які частини тіла рухаються найбільше? Верхня частина у танцюриста під час виконання танцю ча-ча-ча знаходиться нерухомо, а нижня частина динамічно та активно працює. Ми переносимо найчастіше вагу в сторону – справа, вліво. Танець ча-ча-ча виконується під рахунок ча-ча раз, два, три. Де рахунок раз та три, суддя хоче побачити спортсмена паузу. Хто у ча-ча-ча ведучий? Ведучий під час виконання танцю ча-ча-ча у парі являється партнер, оскільки він знаходиться лицем до лінії танцю. Навчіть мене декілька рухів. Ходімо. Excuse me. Can I have your... Давай, ставай от сюди. For one more time. Зараз танцюємо два рухи – шосе і топ-топ на місці. Крок – ча. Тепер лівою ножкою підставляємо. Ча. Раз. І робимо на місці. Топ-топ лівою ножкою. Топ. І тепер правою – топ. Топ. Ча. Ча. Раз. І два.
і три. Stop your diet, come on. А ще ча-ча-ча танцюють у ритмі 120 ударів за хвилину. Танець має бути веселим і невимушеним. Зараз його частіше називають ча-ча, але це зовсім не змінює сенс. Все це так захопливо. А з вами була Даринка Семіш. Па-па!